Чи допустимо додавання гранул пінопласту в штукатурний розчин з метою зменшення його маси? Чи можливо при такому варіанті нанести слой штукатурки більше 3-4 см? Теоретично так. Є навіть готові суміші з пінопластовою крошкою, але частіше використовують його як утеплювач. Цю штукатурку як додатковий утеплювач. Ну, якщо якась там сложна форма на фасаді, або хтось хоче зекономити там, чи ще щось. Но я скажу вам так, що на нашому ринку ця суміш вона не прижилася, тому що з нею важко працювати. Цей пінопласт з затіркою тягнеться, випадає, вивалюється. Ось сказати, що це дуже гарний утеплювач, ні. Ні, ну так, кращі характеристики, так, але ні. Для внутрішньої штукатурки це погано, тому що пінопласт, він капілярно неактивний. І краще вже використати перліт або вермикуліт для цього. Розчин теж буде легше, але все ж таки він буде більш гігроскопичний і буде працювати на регуляцію вологи повітря в вашому приміщенні. Тобто дельта по вологі буде більш, буде менша, ось, а час по коливанню буде більше, і вам буде більш комфортно жити. Тобто такі теплі штукатурки на основі переліту вермикуліту, їх можна теж придбати або зробити самостійно. Рецепти є на блозі, стаття розчини. Заходите, і там для підписників відкривається видіжки з нормативів з усіма пропорціями по всіх розчинах. Тому, скажімо так, якщо хочете зменшити масу, так, то краще вже робити розчини, котрі будуть працювати на вас, а не на того, хто ці гранули производить або ними торгує.